Рятувальники Вінниччини звертаються до водіїв з проханням бути обережними та уважними на дорогах, дотримуватися правил дорожнього руху і по можливості не виїжджати на далекі відстані, аби не стати заручником негоди. ДСНС України нагадує, що при ожеледиці на дорожньому покритті збільшується гальмівний шлях, тому необхідно вибирати безпечний швидкісний режим, враховувати інтенсивність руху, а також особливості і стан транспортного засобу. Водіям слід звертати особливу увагу на рух по естакадах, мостах і шляхопроводах, оскільки саме в цих місцях найбільше, ймовірно, виникнення ожеледиці. Крім того, водіям варто пам'ятати, що при експлуатації автомобіля взимку, особливо при русі по заміських дорогах, також можуть стати в нагоді. Додатковий комплект верхнього одягу, додаткове джерело живлення для мобільного телефону, ліхтарик, дроти прикурювання, скрибок для скла та щітка, воскові свічки і сірники, невеликий запас піску, лопата, буксирувальний трос, гарячі напої в термосі. Якщо ви вирушаєте в дорогу, необхідно стежити за тим, щоб була достатня заправка паливом автомобіля. Також батарея мобільного телефону завжди повинна бути заряджена. У разі виникнення небезпеки одразу телефонуйте до рятувальників за номером телефону 101.